Львівський квартал. Сучасний, безпечний комплекс на Подолі. Відеонагляд, дитячі майданчики, паркінги та безшумні ліфти. Пам'ятки історії та сонячні парки обіймають Львівський квартал на Глибочицькій, 13. Залишилась твоя квартира. Поспішай. Західнет новини до цієї години у викладі наших репортерів. Я Віталій Кубліков, вітаю вас. Віла на Свінцицького, 16, не пам'ятка. Так вважають власники напівзруйнованої будівлі. В окружному адмінсуді вони скасували наказ облдержадміністрації, який вніс будинок до переліку щойно виявлених пам'яток. Якщо скасують ще й наказ Міністерства культури, яке у лютому цього року внесло вілу до реєстру пам'яток місцевого значення, невдовзі там можуть розпочати будівництво багатоквартирного будинку. Віллу на Свінцицького, 16, зараз не впізнати. Довкола усе поростає зеленню, а сам будинок руйнується з кожним днем усе більше. Помешкання пані Слави примикає до руїни. Жінка скаржиться на сирість у двох кімнатах та грибок, який турбує сім'ю більше року. Я за те, щоб там щось або робилося, або що не стояло, або хай роблять водовідвідні труби чи що. Вже промокло так, що розумієте, з фундамента тягне оця мокрина. І в мене промочені кімнати, дві кімнати, що прилягають. От така відстань. От така, більше метра вже промокло. Вілла 1896 року. Її спорудив львівський архітектор Іван Долинський. Після війни її націоналізували і перетворили на 5 помешкань. Квартири усі викуплені. Зараз господар маєтку ОСББ Свінцицького, 16. Саме співвласники об'єднання, стверджує директор у телефонній розмові, хочуть на місці вілли спорудити новий будинок. Я хочу збудувати будинок, який сюди поміщається по нормам, виключно для мешканців ОСБ. Це не комерційний проект. Це 4,5 може поверхи, так, щоб він сюди вписувався, розумієте? У мене ж є погоджено з Міністерством культури. Я навіть, вони там погодили 23 поверхи, я навіть 23 не буду. Я хочу 18 зробити, 18 метрів висоти. ОСББ двічі просило у міста історико-будівне обґрунтування на багатоквартирний будинок. Дозволу так і не отримали. А у лютому цього року Міністерство культури на підставі рішення облдержадміністрації внесло віллу до реєстру пам'яток місцевого значення. У кінці серпня Львівський окружний адмінсуд скасував наказ ЛОДА і цим дозволив будівництво. Міська рада подаватиме апеляцію на це судове рішення. Ми, які були раніше проти, будь-якого будови, окрім цієї вілли, ми так і залишили. Окрім того, ми сьогодні вже вчинили ряд юридичних дій, скерували необхідні документи для того, щоб будь-які юридичні процеси з точки зору виключення вони були унеможливлені. Також жодних дозволів на будівництво міська рада обіцяє не надавати. А поза тим, експерти наголошують, ця вілла особлива для Львова. Її треба врятувати. Це є авторська робота архітектора Івана Долинського. Вона представляє певний стиль в архітектурі Львова. І це є два критерії, які все-таки важливі, щоб ця будівля була пам'яткою. Марічка Крижанівська, Ірина Панчишин, Юрій Котоус, Західнет новини. Народився у Сорочці. Водій копійки вижив у моторошній аварії. У середу по обіді на об'їзній дорозі Львова зіткнулися автомобіль ВАЗ та Мерседес Спринтер. Радянську машину буквально розірвало на шматки. Постраждали обоє водіїв. 23-річного кермувальника Мерседеса і його однолітка водія ВАЗа доправили до лікарень, що стало причиною аварії, з'ясовує поліція. Співробітника обласної держадміністрації спіймали нетверезим за кермом. Йдеться про водія голови області Олега Синютки. Напередодні близько 9-ї години вечора патрульні зупинили авто, яке припаркувалось в недозволеному місці. Під час розмови правоохоронці помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Про цей випадок повідомив співробітник поліції Ігор Зінкевич. Згодом патрульні повідомили, що водій відмовився проходити перевірку. Керівниця департаменту внутрішньої політики ЛОДА Ольга Березюк у Фейсбуці також підтвердила факт затримання водія Олега Синютки і додала, що він був на власному авто і не на роботі. На 30-річного водія вже склали протокол за 130 статтею. Йому загрожує штраф 10 тисяч гривень та позбавлення прав на один рік. Повернути територію своїй країні. Саме за такою легендою у четвер відбулися міжнародні навчання Rapid Trident 2018. На Львівщині українські та американські військові розгорнули справжнє поле бою. В центрі подій побували і наші журналісти. У
Усе як у зоні бойових дій. Маскування, важка техніка та постріли. Так відбуваються міжнародні військові навчання «Rapid Trident 2018». За легендою, 54-та бригада із Бахмута має відвоювати у противника окуповану територію. Вперше за останні роки маневрів тут відпрацьовують наступ механізованої роти. І чи не вперше використовують не навчальну техніку, а ту, яку вже випробували в бою. Швидкий тризуб 2018 об'єднав понад 2000 військовослужбовців із 14 країн. Це і США, і Польща, Німеччина, Литва, Канада, Молдова та інші. До кінця тижня ми відпрацюємо командно-штабну фазу навчань. І з наступного тижня всі підрозділи, які залучені до проведення навчань, вступають в практичну фазу. Під час бою військовослужбовці наступали, десантувалися, евакуйовували підрозділи, форсували водні перешкоди та навіть чистили військову техніку від радіоактивних речовин. Вправи, які ви бачили сьогодні, це була демонстрація та вдосконалення професійних якостей та навичок, потрібних у виконанні армійського завдання. Вони були складені українськими військовими. Легенда адаптована під сучасну ситуацію в Україні. Треба відбити території, які загарбала країна-суперник. Це насправді неймовірні враження – бачити розвиток та історичні досягнення, які українські військовослужбовці зробили на зустріч стандартам НАТО. Ось і самі вояки кажуть, ситуація на сході і ця підготовка майже один в один. Так же само практично, як і тут. Все практично те ж саме. Я радіотелефоніст, ми в основному налаживали зв'язок, тримали контроль, ну, передавали всю ситуацію, яка відбувалася вокруг. Якщо минулих років іноземні військові вчили українських солдатів, то тепер вони скоріше спостерігачі. Я не мав жодної ролі на полі битви. Моя робота – бути порадником. Це було справді вражаюче. Те, що сьогодні зробили українські вояки, перевершило мої сподівання. Я пишаюсь тією роботою, яку ми виконали сьогодні. Учасники «Rapid Trident» відточуватимуть свої вміння на Яворівському полігоні ще 9 днів. Софія Трощук, Юрій Олійник, «Західнет». Новини. Молодвіж по-львівськи. Всеукраїнський форум першої молодіжної столиці приймає наше місто. Подія зібрала 1500 учасників із 23 областей. Продовж четверга-п'ятниці вони ділитимуться одне з одним історіями успіху, а також будуть презентувати технологічні новинки і підприємництво. Більше про старт форуму у нашому сюжеті. Два дні, 5 тематичних локацій, понад сотня спікерів, які розповідають про свою улюблену справу. Таке чекає на тих, хто приїхав до Львова, аби взяти участь у першому молодіжному форумі. Зі самого ранку на вході у Fest Republic черги з десятків гостей. Вони прийшли на офіційне відкриття форуму молодіжної столиці. Приїхав і профільний міністр. Open World, він світ відкритий. Сьогодні ти навчаєшся тут, поїхав на конференцію, там замереалізувався, якийсь грант отримав. Тобто тут в Україні його реалізував. Чи там десь команди, знаєте, стартаперів зараз, вони в різних країнах аутсорсинг, через аутсорсинг об'єднуються і все. Для 1500 учасників форуму передбачили 5 тематичних зон. Відвідуючи їх, молодь слухає лекції від лідерів думок, знайомиться з успішними ідеями та оцінює стартапи. Одним із таких є і цей робот, який 3 місяці розробляла команда Tech Startup School. Його створили, аби навчити дітей і студентів азів робототехніки. У нього є ультразвуковий датчик, в нього є інфрачервоний, є датчик кольору, блютуз, тобто можна будь-як його запрограмувати і керувати. Тобто він може бути абсолютно автономний, також ми можемо його і керувати. Нижче під наметом учасники команди Юра Порт, яка у мобільному вигляді запитує молодь про те, чи вони, наприклад, уклали декларацію зі сімейним лікарем. Опитування на важливі теми влаштовують щотижня. Це роблять майже для 70 тисяч хлопців і дівчат у додатку Telegram. Ви уклали вже договір? Так, ні, або нічого про це не знаю. Якщо людина уклала, супер, ми питаємо зворотній зв'язок, як досвід. Якщо ні, чому? А якщо нічого не знаю, то ми розповідаємо, як це зробити. Найбільше учасників організатори молодіжного форуму очікують зі Львівської та Дніпропетровської областей. Приїхали ж на подію гості з усіх регіонів. Розуміємо, що зараз молодь тягнеться до таких цікавих напівзабутих місць,
які відновлюються знову ж таки з нашою енергетикою, з нашими ідеями. Ми розуміємо, що більша частина учасників до нас приїхала, так, і звісно, очікуємо, що на вечір на такі наші лайтові двіжові події багато львів'ян молодих також до нас підійдуть. У п'ятницю на учасників форуму молодіжної столиці чекають воркшопи зі соціального підприємництва. Наприкінці події Львів урочисто передасть свій статус молодіжної столиці містові, яке найактивніше проявить себе протягом форуму. Юлія Дед, Роман Миленький, Західнет новини. Як львів'яни зможуть отримувати чисту воду у кранах і що робити з відходами? Про це йтиметься на міжнародному екофорумі «Вода та енергія». Він стартує за тиждень, 13 вересня, на арені Львів. З'їдуться більше 500 експертів, екологів, банкірів, посадовців, громадських діячів з України та інших країн світу. Разом обговорюватимуть реформи в екологічному законодавстві, а ще радитимуться, як зберегти чистою воду на різних етапах транспортування – від річки аж до кранів у квартирах мешканців. Як поводитись з відходами? Окрім дискусій, обіцяють напрацювати конкретні рішення, а ще відкриють виставку інноваційних технологій. Наша мета – це популяризація мудрого поводження з нашими ресурсами, які дає нам природа. Це вода, відходи, відновлювані джерела енергії. Іграшки з минулого століття або чим бавились наші батьки. Львів'янин зібрав по світу забавки періоду Радянського Союзу. За кілька років його колекція розрослась до 2000 цяцьок. Найдавнішим скоро виповниться століття. Бажаєте потрапити у перший львівський музей іграшок? Вам доведеться розпочати гру ще від самих його пошуків, слідкуючи за вказівниками. Відтак ви потрапите у світ, де понад 2000 забавок. Павлові 38, і він досі бавиться іграшками, однак вже по-дорослому. 5 років тому ностальгія за безтурботним дитинством змусила його розпочати пошуки аналогів своїх перших іграшок. Він прочісував інтернет, брав участь в аукціонах і таки надибав. Самі перші іграшки – це ось така курочка була. Це подарунок бабусі, це дуже цінна іграшка для мене була в той час і цей час. А де ваша сама курочка, ваша бабця? Наша курочка побігла зі сім'ї. Вона пішла, так як іграшки переходили того часу з покоління в покоління, вони передалися моїм племінникам. Тепер в його колекції тисячі цяцьок з минулого століття. Та лише 300 з них чоловік показує відвідувачам. Поселив їх у тематичні вітрини, окремо дерев'яні, механічні, гумові. І до кожної з них свій ключ, який важко підібрати. Ключі в горнятку. Ну а як? Епоха, горнятку 60-х років. Раніше було все спрощено, саме краще було. Один ключ був на всі до всіх замочків підходив. Тут мешкають ведмеді, яким і 70 років, і 40. Є модні колись міні-квартири з усіма меблями, а є й ляльки на чайнички, які скуповували у 70-х. Її зробив, виготовив російський скульптор Лев Сморгон, і вона має два лиця. Має два лиця. Ось така красава, красива. Здивована, личко повертаєте, і тут вона така дуже вже задоволена після бубликів, після чаю. Іграшки сюди з'їжджалися не лише з терен колишнього Радянського Союзу, а й Німеччини та Англії. Найважче було дістати ось ці з пресованої тирси, які виготовляли на Іванівській фабриці. Бо ледь збереглися, адже діти, як справжні батьки, ретельно їх вмивали. Ляльки мають бути чисті, їх годували, їх мили. Відповідно, що тирса мала її властивості так, як дерево, вона розбухає. Вона розбухає в воді, відповідно, до наших часів дуже мало таких іграшок лишилось. Музей діє лише 2 тижні, а в дитячий світ вже потрапило до сотні відвідувачів. У листопаді обіцяють показати новорічні іграшки від 1930-х років, адже в колекції є більше півсотні дідів морозів. Однак Павло нагадує, маєте старі ляльки, не викидайте, поселіть їх у нього. Оксана Синишин, Володимир Квятковський, Західнет новини. І на цю годину у мене все. За ми дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі Західнет. Щасти. Будівельна компанія «Глобус» до свого дня народження пропонує знижку від 5 до 10% на комплекс «Панорама» по вулиці Пасічній. «Глобус» – дім, де живе добро. Дешевше, швидше і ефективніше. Кабмін скасував процедуру зняття з обліку при продажі автомобілів. Транспортний засіб одразу буде перереєстровуватись на нового власника.
1 вересня вступила в дію постанова Кабінету міністрів, яка суттєво спрощує процедуру перереєстрації автомобілів. Відтепер при зміні власника транспортного засобу на нового відбувається пряма перереєстрація автомобіля. Володимир – переселенець із Криму. Він остаточно перебрався до Львова і вирішив переоформити на себе і свою автівку. Досі їздив на кримській реєстрації за дорученням. Вже без зняття з обліку машину одразу записав на себе, тож сьогодні здає кримські номери і отримує вже львівську реєстрацію. Вся процедура у мене реально зайняла 3,5 часа з кримськими номерами. Раніше за це все мені потрібно було, по-старому як. Недельку побігати, кучу денег вложити, нервів кучу вложити. Без рішав нічого рішити не можна було. Везде потрібно було взятку засунути. Це було раніше, це реально так було. Зараз приходить, все доступно. При цьому нові правила реєстрації передбачають ширшу перевірку власника автомобіля на наявність у нього боргів. Також розширено перелік документів, потрібних для підтвердження правомірності придбання авто. Щоправда, все це робиться на місці без біганини по різних кабінетах. Особисто, коли людина безпосередньо приходить в зал, я перевіряю інформацію. З того моменту до отримання свідоцтва про реєстрацію номерного знаку зазвичай біля 2 години, 2,5 години людина отримує. В середньому, кажуть у львівському сервісному центрі, після скасування зняття з обліку автівки клієнти економлять від 200 гривень і до 2 годин свого часу. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Володимир Квятковський, Західнет новини. Фестиваль партнерства потішить на площі ринок. Знову будуть туристичні, освітні та економічні платформи, що розвивають співпрацю Польщі з Україною. Особливістю стане мобільне велосипедне містечко, де діти зможуть навчитися безпечно їздити на роверах через перехрестя. Привезуть графіку Фредерика Титила, світли недавньої Варшави, а ще 2 дні буде багато музики. Концертуватимуть фольк-гурт Горпина, блюз-ретроспектів бенд, все ще молоді, Йорий Клод, Нерви та Люблін Доа. І є представленням сучасного цирку, і це є сучасна музика, електроніка, мультимедіа та циркове мистецтво. Такого ми ще не бачили, це щось таке нове на цьому фестивалі. Втретє, під відкритим небом влаштують театральний фестиваль «Кіт Гаватовича» у Стрийському парку і в Лемстейшн. На всіх чекатимуть сучасні постановки, лекції, дискусії і традиційні сніданки. Цього разу з режисером Ахтемом Сейтаблаєвим та драматургинею Наталією Ворожбит. Багато цікавого і серед вистав. Провокативна «Купатись чи не купатись» за текстом Леся Подерев'янського. Молодіжний театр Мельпомена готує психологічну драму «Безталанна або безглуздя». А Макс Сір та Наталія Міранда Кузьман з шекспірівського театру «Глобус» зацікавлять постановкою «Гамлет». Вони вже місяць нашими львівськими акторами, які були відібрані на кастингу, ставлять виставу «Гамлет by Max Sir», де вона показана тільки один раз під час фестивалю. На французький карнавал з вушками зайця. Так до органного залу запрошують на новий концертний сезон. У суботу на Маломанів чекатимуть твори французьких композиторів у виконанні Ukrainian Festival Orchestra та дуету піаністів Дмитра Микитина і Андрія Макаревича. Це звучатиме твір Дюка, Учень чарівника, Матінка Гуска Равеля та карнавал тварин Сен-Санса. Музиканти жартуватимуть собі, тому на сцену вийдуть у повсякденному одязі, а слухачів навпаки просять прийти у карнавальному костюмі або ж з атрибутом звірятка. Тоді вхід без коштовний. Ми вирішили так трошки здивувати нашу публіку, заходити, щоб люди відчули, що музика це не суперсерйозно, треба приходити, слухати, аплодувати, коли треба. А можна побавитися. Задоволення. Так, можна побавитися, і часто цим музиканти займаються на сцені. Конференція DGV про розумні рішення у віконній сфері відбулася на виставці «Віндо Львів» у Львові. Подія об'єднала понад 150 виробників вікон та учасників ринку зі всієї України, а також Туреччини, Польщі і Румунії. Ринок вікон вже існує, сучасних вікон вже існує 20-24 роки в Україні. І за цей час від 90-95 мільйонів вікон вже вироблено. Але тільки 3% або менше – це енергоефективні вікна. Вікна можуть зберігати біля 3 мільярдів євро на рік. Кожного року на протязі 20-30 років роботи. У
межах конференції учасники говорили про інноваційні установки для вікон, зокрема про рівень їхньої безпеки. Кожна віконна конструкція, яка оснащена нашими системами, обов'язково має елементи захисту. Ми показували віконну конструкцію, яка дозволяє провітрювати приміщення навіть у відсутності господаря, при цьому забезпечуючи високий рівень захисту відповідно до європейської норми 1627. Більше інформації про сучасні віконні рішення ви можете дізнатися на сайтах okna.ua. Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект «Парус Сіті» на Кульпарківській. Обирай житло нового покоління. Старт продажу відкрито. Деталі на parus-city.lviv.ua.